З вами Маріанна, господариня Маріанна і господар Олег. Сьогодні ми вам покажемо тості незвичайні. Сьогодні 27 так? Студеня 24 года у Вільні відбувається свято святла, різних світових інсталяцій. Яны усталяваны ў розных месцах Вільні. Позади нас зараз ви бачите нават на Святым Казіміры можна бачити щось. На ратуші, на кафедралі. Костюл. На костюлі, да. І у інших місцях. Що це у нас таке почало? Як тільки ми почали репортаж. Машина. Короче, будем ходить с места на место и вам постараемся показать. Сами не ведаем, что, але поглядите, кольки шмат народу. Ну что ты додашь? Ну да, я здивлений, що він шмат людей. Шмат людей з дітьми. Гэта, до речі, відбувається 3 дні. Учора у п'ятницю, сьогодні у суботу, завтра у неділю. З 18 до 20 годин. По Вільні більше за 20 пляцовок. 22 інсталяції усталювані. До речі, вони зроблені міжнародними, литовськими, французькими, голландськими, кем там, майстрами, спеціалістами світла. І кожні 15 хвилин указання, я прочитала в інтернеті, буде змінятися. Тому будемо вам показувати. І так, починаємо. І починаємо ми з костюла Святого Казіміра. Ми стоїмо перед готелем. Ось я знаходжуся перед готелем, яким ми тут стали. Асторія. Який ми вам уже шмат разів показували. Давайте ось здесь займемо позицію. Побудовано було в 18 столітті. Типове віленське барокко, з елементами вже класицизму. І він назван так в гонор короля Казіміра, який вельми любив Вільню. Помер він відносно молодим. Приїжджав сюди, і от в гонор його такий костюл створили. Зараз, оказується, на їм видатно можна показувати такі світові інсталяції. Я не уявляла. А тут бачите, вот ці промні великі, вон на небі така велика. Ми потім покажемо. Я не уявляла, що на костюлах можна було так. Хоча після Каунаса, на Каунасі. Так, да. А ми ж минулого года... А во, гляди, як пригоже. В университетском костюме, что это самое было инсталляция. Ну да. Гляди, что там, показывают. Змінилося. Некий дымок. Змінилася картинка. Ой, як пригоже. Меняются колеры. Блакитный зараз. Такие элементики. Некто выбудовывается, а потом рушится все одно на одно. Ага. Зараз ружовые такие сирени. Я кажу, що така багата, цікава інсталяція. В порівнянні, що ми бачили в Каунасі, там просто були якісь елементи. Там новогодні були, крисмасовські такі. Елементи так блукаючі, а тут вибудовує. Глядіть, як пригоже. Який малюнок вибудовує, там бум. Ось. Це вже, ось це цикл скончився. Vilnius Light Festival. Вот. Vilnius Light Festival. Фестиваль святла у Вільні. 2024. Зараз это как бы промеж. Да, вот скончился один цикл, идут кольки там... Ідуть зараз титри. Не, идут годинник, секунды. 1:22. Countdown, да? Обратный отсчет. Отлик. Вот зараз, коли он скончится, мы... Почнеться видать новий цикл. Я хочу спочатку. Люди, хто був спочатку, вони заходять на інше. Да. Глядите, які я покажу. На ратуші мовчимо. Так, да. Ми будемо затримуватися. Ні, я зараз хочу початок поглядіти. Ось, 0.
Ми до того місця доглядим, де починали. Восемь, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Почнут темнеть. Ось починається. Нібито не древляні ліса. А, наверное, як будувався, може, Ні, це просто костюм, чисто мистецькі елементи. прийомчики. Дровляшечки меняются на какие-то там шарики. На кирпичики, на цегли. Кирпичики. Вот даже засненько. Полосочки пошли. Стужечки. І гуковые такі сопровождення музичне. І ефекти які. О, стробоскопічний ефект. Иголочки. О, може навіть пожар там, може пожар. Горить. Був драуляний, слухай, потім згорів. Его, гляди. Все поднимается плоскость. Так, да. Листаются века, годы, десятигоддзі. І він був перебудований, я думаю. Ні? Гэта мої. Такое моє сприйняття і розуміння. А кожен розуміє сам. З якого місця ми почали? Туда уничтожают эти какие-то пластики. А, да. Пробачте, будь ласка, там, оказується, я не бачила, що є якісь плакатики, які закривають частку. Так само якесь усталювання якесь. Мені здається, що ми з гэтага вже бачили місце. Я вам казала, що блакитне, рожове там з'являється.
Що? Пойдемо на наступну інсталяцію. Дякую за увагу. Зараз, сябри, я вже стою перед ратушею. Ми думали, що на ратушній площі щось таке буде, але я гляжу, що нічого. Там на крильці стоять люди у смутінках, і дати у саму ратуші некое мероприємство. Ми нічого не бачимо, ось там заставщик живе. Ось там ось. І... Але тут, коли приступок на ратуші, ми бачимо некую світову таку фігуру. Зараз я вам її покажу. Ось така фігура. Нам здається, що це от фігура такого святого, який є защитником Вільні. Это святые, и святые, да, святые, так. перенес как бы девчонка, это легенда Ага. такая вот, и он тут вот везде. Угу. Я не помню, как их Про зовут. зраку, да? Иосиф какой-то там, Иосифат какой-то, серьезно. Ну ось така Он на велика. гербе Вильнюса, это с герба Вильнюса. Ну, З герба вот Вільнюса. где он, вон там. Ось там, Нет, ось. погляди, Ось там. Вот девчонка несе. Во. Ну, але ж він так зроблений, от глядите, верх такий білий, потім такі середина така червона і низ знову білий. Так это Так. колеры Да. герба Вильни. Ні, ну це не тільки кольори бело-червоные. герба Вільні, але і кольори так само і нам, да більш знайомі і любимі. Добре? Окей. А зараз, сябри, ми пішли від ратуші. Ви глядите, що робиться. Скільки людей йде. По этой, ну, как мы ее называем, по ратушной аллее. И просто, я не ведаю, як тут уже идти. Видать, там на Казимірі скончився этот цикл. І ось тут ми бачимо, не доходячи до фонтана, я бачу некий світящийся шар. Не ведаю, як це. Але, ну, конечно, камера не может это все передать, он просто яркий такие. А я не моргаю. Але ж чомусь тут столько людей. Я вот как-то пробираюсь. Что тут такое? Давайте поглядим. Что тут такое? Ось. Треба не криху обвести. Звичайно, тут что? Это такие, ну, такие стекляшковый какой-то диск. О, глядите. Ну, и он так, сбоку он уже не так. Верхая, вот у нас подсвечивается, глядите. Вот где этот самый проектор. Ну и вот, ну что тут такого? Мерцает так, что... Да и все. Ну, глядим. Вот он. Я вам здиму, як от вони огородили. Ось такий проєктор, який світить. Ось виник вам. Ідемо далі. Ми коля якого-то костюлу святого чего? Ганны. Не, Катерина разве? Да, это Катерина. Мы вошли в некий дворик. Некий дворик, Ой. это гимназия Соломеи Нярис. Имя Соломея Нярис гимназия. И тут ну, на мапе позначено, что тут мусить быть что-то светла. Одна из кропок, где светло мусить быть что-то. И столько народу, ну, как бы и на вход, и на выход. Что это? И что там?
Глядите. И летающие ліхтарики. Які літаючі? Ну, Глядите. порхають, як мотыльки порхають. Ага, ось они усталявали. Ось тут вот и какая-то информация. Ну, попозже погляди. Сможешь? Глядите, давайте я наближу вам. І ми розглядім гэты такі ліхтарики. Яны Называется Firefly Field. То есть поле с летающими ліхтариками. ага, огонечками. Flying Fire Field. Firefly. Fire, наоборот. Fire Flying Field. In English. Ну, яны так пригоже глядятся, так как бы подпрыгивают от земли. Как будто на гумочках таких, так? И они аж ось до туль. Дуже пригоже, ну, Я бачу, що что-то резкости нема. Тут камера не наводит резкость. Что такое? Или мне таки здається так? Та й у меня в глазах не резко. Ну ось, поглядели мы на Fireflying Field. Окей. Это все у дворику ось такой гімназії. То бок школи. І ось тут така інфа. От зараз ми розгорнулись. За спиною у нас это вот будинок школи. І ось я хочу показати, так сказать, ось стадіончик, да, ось здесь Да, вот такие стадиончик, игровые там две площадки. пляцовки такие. И тут вот, И какой-то свой садик там есть. там свой садик. Тепличка. Да, вот тут такой склон, горочка, До речі, і якщо діти добре зараз бачили, навіть. вони ліхтари з А Гедемінської ліхтари площі. це з башні Гедеміна. Ми туди ще дойдемо. Вони уходять в небо, як у минулому році, і Там розпадаються. дрон потім. зелененький світить, літає над городом. Ну, добре. Все, показали вам. Ось напереді це Свята Екатерина. І ось тут от людей шмат-шмат стоять, глядять на це. І ще, Немножечко люди розчаровані. ще Чекали шмат нічого більше, заходять. а тут такі ніякі ліхтарки. А ми підійшли до ось цієї Святої Екатерини, як Олежка каже. Я запуталась в назвах цих ваших костюлів всіх. Ось, гляди, тут знову черга. Велика черга, каб увайсці внутрь. І я ніколи там не була. Давай відстоїмо. Постоїм? Добре. Ну, там ось во дворику просто там. О, глядите. Нічого собі. Самі бачите, як мавзолей. Може ми не дочекаємося поки ще. Поглядим. Сходи сюда, вот видишь, как маленькая. Куда зайдешь, ну выходи. Там у дворику, да? Да, а я буду стоять. Как иди. Ага, ну добре. Глядите, вони хоча тут хутко Ну, рухаються. хоть на этот, ты ключи выйдешь. Глядите, яка черга. Ми аж таки у сквер, в кінці скверика знайшли конець. А тут є ще люди заходять, заходять у некий дворик. І я за ними пристроюся. Ми розділилися. І Олежка чуть что потримає чергу. Поглядим, що у гэтым дворику насупраць от гэтага собору. Здесь такой вот уваход, такие вот арочка, и вот глядите, барьером разделили на уваход и на выход. И это добро, каб люди не стыкаліся один з одним. Такие уваход, и туди на уваход шмат людей, и на выход уже шмат. Ну и ось мы вошли у дворик. Глядите. Ой, я тут ніколи не была. Вау! Глядите. А что это тут на стенах так само? Давайте поглядим. Ну, что тут такое? Тут вверху висит некая какая-то паутина, паук. О,
гляньте. И что тут такое? У чем тут прикол? Вот это? О. А что там? Что там? Просто тут какой-то круг. Там светится некий. Ярко успіхивають лямпочки і освітляють. І так само от зверніть увагу. Зверніть увагу на стіни. Ну, пожалуй, это все. Час от часу ярко. О. Ось наша черга рухається на уваход. Ой, ну, я ще раз, ну это разве Святой Екатерины? Святой Екатерины, да. Так ладно, Костел Святой Екатерины. Да. А мне казалось Ганника. Или Ганна Мария. это ж та, Ну, которая... Ганна, а Мария, значит, нет? Мария другая. Другая. Ой, блин, коли я вже розберуся в этих всех. Ой, коли не мать зацікавленості, так я не могу подумать. Ну, ось, ну, але ж я ніколи не була, там какие-то концерти проходять, я Я виду. там был одно еще. Ось, а я ніколи не була. І просто користуючись такою можливістю, як фестиваль світла. Здається, там нема служби, а іменно этого. Так, конечно, концерта. какая служба? Тому я і йду, Концертна тому я і зона рада. просто. Без всяких служб туди зайти, поглядеть і внутрь, і що там, світло якое там, що там усталювано. От при вході, що там, от, Ну и музычные инструменты. А, это контрабас, труба. Видите, как пригожа. От музичні інструменти я вітаю. Це я завжди вітаю. Усе, що музичне. Добре. Это они добре придумали. Ну, ось, односно, хутко ми рухаємося. Хутко вийдемо. Підійду ближей до музичних інструментів. Покажу вам. Глядите, близко. Ну, вот такие тверденькие эти. Да, это такая гирлянда и лямпочки внутри. Пригоже зроблено. Угу. Ну і у нас наша черга підходить. Вертаюся у чергу. Išėjimas bus scenos gale dešinė pusė. Yra prašymas instaliacijos lėlės, daiktų altoriaus nedėti ir ant kolono nelaipėti. Jei turit kavos puodelį, prašymas išgerti jo turinį ir išmesti ten šiteličiaus. Ačiū supratingumą. Gražaus šou. Можно? May I? Okay, thank you. А что он сказал? Ну, ничего трогать нельзя. А, окей. Мужчина сказал по-литовски, что ничего нельзя докрадаться. Ні до чого. Ой, меня цікавить внутреннее убранство. Я должна проникнуть. Все. Сябри. Che dietro gli altri, scende
стробоскопічний ефект спеціально, каб освітляти менавіта унутренне убранство костюма. Глядите, гляньте. Ну все, конец. Ну вот, глядите. Это был такой специально стробоскопичный эффект, я лишу, как осветлять Да. внутренность собора. И треба, Он вроде как прикольный. треба стоять глядеть не на эти Старенький. палки, а треба глядеть на собор, на стены, на потолок. Что я вам и зняла. Велике дякую за увагу. Сябры, зараз прямо насупраць гэтага касцёла, значыць, праз дарогу, мы ўваходзім яшчэ ў одно месца. Кинотеатр. Кинотеатр, да, написано. Ну, по мапе было бачно, что тут у районе этой Святой Катерины 4 места с этими инсталляциями. Усього того дома старого, яким як я виглядаю. описано в Новой земле Кубокоса, как дядька Антось приехал землю куплять. Это про что? Этот дом, Який дом? вот этот дом. Ой. Вот этот дом описанный у Якуба Колоса в Новой земле. Ну, а что за дом-то? Яким был банк, белорусский банк. А, ну дядька ясно. Антось приезжал, Ну, сюда я землю помню. куплять. Да. Вось, мы выходим во дворик. Во, глядите. Ага. Банк поменял профессию. Свято светла. Это Театр, какая-то... Кутовский театр музыки и кино, короче. Да? Да. И он что там? Як Санта-Барбара. Мне нагадывает. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Это Иден и Круз. Нагадывает Санту-Барбару. Ну что, тут мигает светло, ружовое, какое-то такое ядовитое ружовость такая. Ну, отбывается, но И что там отбывается? А вот зараз блакитная пошла. Ружовость кончилась. А, так само чарга, папуся. Треба, ну, станем у чергу так само. Ну, поспробуем войти, поглядеть там, что. Идти подойти до чогось. Что ты там? А, там треба подойти. Это не чарга, это толпа. Это толпа вокруг чего? Вокруг чего? А? там какой-то стол. Люди, один человек поклал туда руку. И там что? какие-то... А что там за стол? Ну, я поки нічого не бачу. Не можу підійти. А що там за стол? Пробачте. Так, як тут? От спеціально, от просто вообще. Ну, я не бачу. Попробуємо так. Kom og luk og læs.
Кейн. Я не ведаю, что я сняла. Ці было что-то башня. Окей? А, ну вот тут вот что-то написано. Ой. Что тут такое? Потім може на комп'ютері поспробую розглядіти. Сябри, глядите, ми знаходимося зараз уже каля президентського дворцу, президента Литви. Я зараз вам покажу. Ось колонны. Ось один уваход. Ось там больше центральный. Сходи к президенту. К Наусіді. Ось ці стяги. Президентські такі ось внешні. І отсюль ми побачили, як добре бачно башню Гедеміна. І ось з гэтай підсвіткою. Так, зараз. Почекай. Ну ось. Ну ми до яе ще ближэй, але адсюль я мяркую вам ужо лепш бачна. Ну, вітаем. Ці вернай дорогой ідзеце, таварышчы? Ідзем мы, а? Ці правильным шляхом? Что скажете? Литова идет правильно. Неправильно. Ага. Ну что ж. Ну, вот, Який шлях стежок, ми стежок вибираємо, бачимо. такі ми йдемо стежок он бачимо. і заслуговуємо. Литовці заслужили свій шлях і оборонили його. Були ахвяри. А мы разбегались при виде одного тихаря, альбо одного микроавтобуса. Сама была Светкой. У Сухарова великая колонна при появлении одного микроавтобуса, беленького, разбеглась во все стороны. Причем парни и мужчины разбегались первыми, а женщины и девчины не ведали такие, что им робить. И заставались. Вот так. Вот сюда. Подобається вам или нет. Але мы свернули на университетскую улицу, ось университет, значит, философский факультет. И мы тримаем наш шлях у президентский дворик, потому что на мапе было указано, университетский дворик, кажу, президентский дворик, дворик у президентского дворцу, каля якого ми ось обійшли, і палацу. І тут яно показує, ось я вхожу, ось такі ворот, брама така, що тут ми таку ялинку тут здимали на Christmas, на New Year. І що тут одно із... Палац Подаховий. А? Палац Подаховий. Палац Подаховий. О, да, ось стоїть. Дідаховник. Ми ніякої поліції вогулі не бачимо. Каля президентського дворцу тут ходять, о, толпи. И только один стоял на крылечке, скромненько. Ось, значит, президентский дворец, как бы вид изнутри. И, ну, ось тут усталяваны, черговая некая, что тут, ну, как бы это, инсталляция. Усяго их 22, я читала, 22 инсталляции. Ну, основанный на святле. Глядите, Лешка уже побачил, что это какие-то что, люстерки, что? Люстерки, да. И все? Да. Они четырехгранные слупки такие. Ось. Привет. Глядите, давай зробимо. Як нам, я хочу зробити. Я пройдуся з вами, запрошую пройтися поміж. Тут їх цілий городок такий. Музон, конечно, гук такий. Кажуть, що коли от прикоснуться, то тут відчувається это, как его,
вібрація така. Ну да, так сапраўды. Ось, ну, може, коли б уключили пригожую мелодію, так? Може, не захотел бы сыходить отсюда. А коли такая музычная скарбонка, такая тяжкая. Ну, але можна от ходити, завсюди себе бачить. Вот. Это мой лук. Это мой лук. Это папусика лук. Папусик не хочет змінять лук. А я люблю змінять лук. І ось треба как-то так вот. Ну, ясно. Ну. І шмат. Тобі просьба, полічи, кольки тут таких усталявано. Андрей, А? перший Беларусь. Який Андрей? Перший Беларусь. Добрий вечір. Олежка, сестра знайомого. Я не буду здимати знайомих, тому що самі ведаєте чому. Для тих, хто новий на моєму каналі, ну, в метах безпеки. У нас зараз така ситуація, що люди не хочуть, щоб їх здимали і щоб їхні твари можна було бачити. Тому я стараюся особливо знайомих людей не здимати. Ну, кольки ж ви так хотіли його попросити полічити? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Я приблизно 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ну, может, ну так вот, кажется, где-то так, 7, 8, 9, где-то так, 34, 35, 36, может 40. Может 40. Я хочу пройтися по дворику, користуючися такою можливістю. Ну, здесь фонтан. Я сподіваюся, тут зачинений на зиму. Тут стояла ялина, вельми пригожа. Ну, не тут, а ось тут, вот, где зараз вот это все. І ось там, ось, глядите, как бы по кругу, там так само. Вот есть скамеечки, можно сидеть, public people таких, заходить, посидеть, тут вот, поглядеть на фонтан, ось, насладиться. И гэта президентская, так сказать, резиденция, палац, куды люди могут заходить и гулять, и отпочивать. И нават на святы, ось я еду на Крисмас, жонка президента устраивала тут для детей, что было целая такая с подарунками, какие-то акции, там праздники, святы. Вот. Я хочу вам показать, как это все на фоне ось палацу, як глядзіцца ось гэта, ну, светавая інсталяцыя. Яшчэ раз паўтаруся, у прэзідэнцкім дворыку президента Литвы. Ось так. Так это все глядится, люди тут ходят, глядят на себе у люстерки. Люстерковые столбики. Музончик, конечно, цікавий. И глядите, сколько людей валить. Я даже не скажу, выходит, а валят просто валом. Простую браму. Там он диаховник стоит.
Ми ось там увайшли, і там будемо сходити. Ось просто ще йдуть і йдуть. Ще це буде до 22 годин. І ще шмат з дітьми. И, ну, как бы для них еще как бы не поздно. Я хотела сказать, может, зараз молодь повалить уже, чем позднее. Не, глядите, просто и с колясками, и с такими детьми. Он с колясками. Едут, везут разные взрослые. Кто сам педали крутить, а кого везут. Ось такая инсталляция у президентському дворику. Дякую за увагу. Сябри, я міркую, що вам подобається гуляти со мною, з Мар'яною, з господариней Мар'яною, з Олегом по фестивалю святла у Вільні, який відбувається 3 дні. 26, 27, 28 студеня. І ще буде завтра, в неділю, з 18 до 22 годин. Нам зосталося ще навідати кафедральную площадь, поглядим, что там. И, конечно, подъедем ближе до башни Федемина, где, я сподіваюсь, мы, напевно, и завершим сегодняшнюю нашу прогулочку. Я міркую, що вам цікаво поглядеть. Я упевнена, що в шмат яких городах світу, і Європи, і інших буває, може, ну, щось на шмат більш пригоже, і незвичайне, і оригінальне, і креативне. Але ось тут зараз так. Ну що, папуся, куди ми прийшли з тобою? Розповіді нам. Не познаешь? Кафедральная площадь. О, мы Новый пришли. год состракали. Вот тут Так, вот да. Вот глядите, колокольню на сей раз у фестивале святла не задейничали. И она была вся задейничена на Новый год. И так само стену основного кафедрального собору так само. Ну, а що нас чекає там, напереді, як ти думаєш, яке світло? Ну, я бачу, що у Гедемина, на помнику Гедемина, его меч светится. Ага, подсвечивается. Не то, что светится, он как бы изнутри. Изнутри. Але я пам'ятаю... О, кружится, Ну и глядите. основные вот Это векторы, Гедемин. это на самой веже уже замковой. Да. Там усталеван целый купол светится. Вот они тут такие радиальные. Ага. Ну, я так Сепром розумію. не пускай на все небо. Вот это такое. Я так розумію, що вони кафедральну вирішили, ну, так активно ось на сей раз не задейничать, бо глядіть мої випуски про зустрічу Нового года, які тут були промні, зелені, якраз менавіта від цього помника про всю площу, і кольки тут було усього. І вони інше місце на сей раз. Ось дворики задейничали різні, у тим ліку президентський. Ну, а то, що підсвічується меч, зараз я вже так само, вже бачите. Варто сходить сюди у палац. У дворик, коли туди люди йдуть, Может быть, зайдемо. там что-то такое Ну, добре, глядите, ось. Да, ну вот его меч, гектар. Ну, от зараз я спинюся. От, я покажу. Глядите, як меч. Але це вже було, я пам'ятаю, я здимала. Яны його по святам, по яким-то, підсвічують цей меч. Тільки по святам, так кожен вечір ні. Указує, як будто мечом указує, куди накеровуватися йти. Голобуев, вот вам меч. Да. Ось так. Вот вам мой меч. Добре. Ну, ми зараз поглянемо, що там у дворику палацу правителей. Ми вирішили зайти у цей дворик. І хочу нагадати вам, тут недавно ми були і показували вам каток. А вже опошні дні катка, які усюди зачинялися.
І ось вже, сподіваюся, ви чуєте музику. Може тут концертники. А, там, ой, бачу світло разнокольоровое. Ага. Это дворик правителей, где отбываются разные концерты. Так это каток еще протягивается. Точно, так ладно. Ага. Сцену уже прибрали, яка була ось там от сцена. Я тільки сказала, що ми вам показували каток, але його не стоїть. Ну так правильно, ще такі студені, ще цілий лютий зими. До речі, незабаві будемо розвітуватися з другим місцем зими. Це значить, що 2/3 зими пройде. І це буде вже нагадувати весну. Ось. Я пам'ятаю, що от приблизно після мужчинського дню, так званого 23 лютого, просто вже как бы хутко-хутко проходить час, наступає вже соковик, і так звані ось пінгвінчиків таких беруть, і за його тримаються і катаються. Це дорослі, до речі. Ось пінгвіни такі, бачите? І наступає так званий жіночий день, і все, і починається весна. Не ведаю я, чого чекати від весни 2024. Ось, бачите, як вона тримається за такого пінгвінчика і катається. Це спеціально для тих, хто слабенько. А вот такая парочка у нас, видите, прям фигурное катание. Парное. Танцы на льду. А тут еще с ребятенком. Пингвинчик плюс ребятенок. Ну, народу вельми мало. И можно добро кататься. Ось круги намерять. Ну, добро. Папуся мой пошел. Ой, він мене вже чекає, я сподіваюся. Глядите, тут працює наш глінтвейновий кіоск. А, ти вже взяв? Зачекає. А, чолобей. Зачекає глінтвейнчик. О, ты хотел, да, крыху согреться, правда? Да. Мы гуляем уже кольки часу, скажи, ласка. Мы вышли в 8. Мы вышли в 8, не было 8, я 10 сподіваюся. зараз. 22, так світло вже скончиться. Праздник світла. Може вже і скончився, тому і нічого нема. Ну, добре. Давай. За фестиваль світла. Каб гэте Життя світло, було світлішим. каб гэте світло принесло нам некие перемены. Ну що, сябри? Ось і каток спиняє вже працю. Якраз стукнуло 10 годин. Поспели ми все. Амаль усі місця ми навідали на фестивалі світла. І я ще раз хочу сказати, сподіваюся, щоб так же світло було у наших душах, в нашому житті, а так само в житті всіх білорусів внутрі країни. І особливо ті, які внутрі країни знаходяться ще більше внутрі некоторих місць і не мають такої можливості насладитися прогулками і світлом. Нормальним життям. Нормальним життям. Це було не просто світло, це було разнокольорово, Разнокольорово, але пригоже. зміни так само, як були, як вони змогли заховати своє здоров'я. Це вельми, на мой погляд, важно. Все, папуся, давайте. До новых встреч. С вами была Спадарыня Мария и Спадар Олег. За тих, хто покутує. Сябры, невеликий бонус. Мы уже
розвіталися, але потім згадали, що ми ж не підійшли до башні Гедеміна. Ось. І тут от ззаді бачимо так само якісь там вон усталеванные такі пригожие. Ну, это просто такой декорейшн. А ось вона башня. І ось зараз ще лучики собралися. А, і ось вони розпалися. І новий стяг там. Я обіцяла вам, що мы ее сдымали, эту вежу, и сдалека, и оттуль, и вокруг да около все ходили. А не, я обіцяла, что мы подойдем до ее ближей. Ось мы и подошли. И, до речі, мы выходим с дому, и у небе так само башни вот эти ось, эти вот кропки от этих променів далек-далек бачны, там, где мы и живем, и вокол, повсюду. Ну, ось. Покажу вам стяг новый. Угу. Корона Литовской империи. Вообще, где она зарыта, где она находится. Ну, ще увесь фестиваль був до 22, і каток, все стихло, а башня сіяє своєю короною. Ну, добре. Ось вам такі ще бонусик. Ось так. Це дворець правителей і кафедральная там. Ну, а ми накеровуємося додому. Ось туди, по вулиці Піліс. Покуль. До нових зустріч. Прикольно, смотри. Я изначально...
vandenys mėnulyje. Bet kur anksčiau jau Lietuvai link mėnulio, jeigu ne Vilniaus observatorijos kieme, ant kurios sienos užrašyta: linkite šalin žemės rūpesčiai. Iš čia kylama iš žvaigždės. Latiniškai Hinc itur ad acta. Lietuvai atgavus nepriklausomybę ir kosmoso tyrinėjimams iš gatvių grįžus į akademinę bendruomenę, 2014 metais Vilniaus universitetas į dangų paleido palydovus, pavadintus tarpukariu per Atlantą skridusio Dariaus ir Girėno lėktuvo garbei Lituanika. Palydovų pavadinimas Lituanika nenukrito iš dangaus. Lituanika